Ми знаємо, що на території Білорусі прибувають найманці ПВК «Вагнер». Але вже зараз ми реагуємо та створюємо такі умови, щоб державний кордон України тут був повністю непрохідним для ворожих сил. Прорито більше ніж 40 кілометрів протитанкового рову. Утворено більше ніж 30 тисяч всіляких мінних пасток для ворожих сил, у разі якщо вони намагатимуться вступити своїм ворожим чоботом на українську землю. Ми підсилимо наші ділянки державного кордону невибуховими та вибуховими загородженнями, протитанковими мінами та рештою заходів, які будуть несподіванками для ворога у разі його намагань вдертися на українську землю.